Друзі, привіт усім! Ми зараз на цьому відео з вами розглянемо стильну парку для хлопчика від бренду H&M. Спереду є дві накладних кишені, які здіваються за допомогою кнопок. Зверху дві кишені. На рукавчиках трикотажні манжети для того, щоб краще захистити дитину від вітру та дощу. Відсівається куртка за допомогою планки з ліпучками та зверху кнопками та за допомогою засівки блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині повністю з поліестеровою підкладкою. Також є капюшон, який відсівається за допомогою ліпучок. Всередині він також з поліестеровою підкладкою. Наповнювач парки силікон. Сезонність, холодна весна та ось. Тому, якщо вам сподобалась така стильна та практична куртка, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині elomami.com.ua. Для того, щоб ви не помилились з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу!